Геніально! Ідеально! Бездоганно! Краще за секс! Якщо робота на телебаченні Торонто нас чомусь і навчила? Це тому, що за будь-яких обставин не можна нічого поганого казати про кей-поп. Бо з армією кей-поперів не жартують. Саме тому сьогодні ми зробимо чесний і неупереджений розбір першої сольної роботи кей-поп-співачки Розе. Ми ризикнемо здоров'ям і спробуємо відповісти на складне питання. Це кліп крутий чи геніальний? Ну, цифри вже говорять самі за себе. Лише на Ютубі 100 мільйонів переглядів менш, ніж за тиждень. А за першу добу взагалі рекорд. Розе встановила рекорд за переглядами на Ютубі за перші 24 години для сольних кей-поп-виконавців, зібравши 41 мільйон 600 тисяч переглядів. Вона побила рекорд, який ще 2012 року встановив Псай з піснею «Gangnam Style». А кліп справді вражає. Вона йде в чорному костюмі, а позаду театр. Вау, ви зрозуміли відсилку. Тільки справжній фанат зрозуміє, в чому тут фішка. Так, я зрозумів. Тихо, нічого не кажи. Хай глядачі самі здогадаються. Толіка, ти чув раніше про Розе? Я не знаю, чи можна без наслідків про таке казати, але ні. Айш! Як можна? Вона ж одна з вокалісток супер успішного південно-корейського гурту Blackpink. Хоча народилася Розана Пак у Новій Зеландії в родині емігрантів. Але потім взяла участь у кастингу і понеслося. А хто з них Розе? Ти що таке кажеш? Тобі жити набридло. Пам'ятаєш, у нас був такий хлопець з рожевим волоссям, який про BTS щось погане казав? Ні, та хто це? Та отож! Я боюся! Поясніть мені, як правильно говорити про кей-поп, щоб мене не вбила зграя восьмикласниць! Здається, це твій останній в житті ефір, Толян. Бо коли минулого разу ми казали, що кей-поп – це музика для підлітків, нас пошматував в соцмережах натовп 30-річних фанаток та 40-річних фанатів. Друзі, нам всім час зрозуміти, що популярність кей-поп в сучасному світі – це вже не якась смішна маргінальна течія. Це така потужна сила, що ми готові жартувати про неголені ноги феміністок, голодомор, стосунки восьмирічної з 13-річним, Кузьму та молоковоз, але не про кей-поперів та їхніх айдолів. Небезпечніше жартів про кей-поп можуть бути лише жарти про мусульманський кей-поп в Чечні. Привіт! Я все ще вдома на лікуванні та самоізоляції. Якось виживаю, але серденько завжди легше, коли бачу ваші лайки під відео. У мене від них залежність, як в ранків залежність від сонця, як у стендаперів залежність від матюків, як у капучино залежність від кави. Лайкайте відос, а я вже скоро буду. Будь ласка, вакцинуйте мене! Я вже злий, як сторічний дід! Ну, тобто я в групі ризику. Вакцинуйте! Можете навіть в око вколоти, все одно я вже рік не бачив нічого, крім стіни в кімнаті! Я вже божеволюю від масок та без театрів. Я хочу в ліфті боятися маніяків, а не кашлю. Я хочу щеплення! Вколіть мене ковішилдом! Благаю! Я навіть готовий визнати себе блогером! Тільки вколіть! Бачу, ви хочете вакцинуватись. А лікарі чомусь не всі хочуть вакцинуватись. Будемо зараз говорити, що не так з вакциною? Будемо зараз говорити, що не так з лікарями. У Герцаївській лікарні лише 5 медпрацівників із 80 погодилися вакцинуватися від коронавірусу. Моя улюблена, найкраща в світі українська медицина. Так, пам'ятаю ці мільйони європейців, американців та японців, які роками прориваються через наші кордони, щоб нарешті полікуватись в Герцаївській лікарні в найкращих у світі українських лікарів. І ось ця оаза доказової медицини та передових лікувальних практик дала тріщину. У Чернігові лікарі сьогодні масово відмовилися вакцинуватися від коронавірусу. Так, стоп, Андрію, але ж ти сам лікар, ще й кандидат медичних наук. Так я і не відмовляюсь вакцинуватись. Більше того, я закликаю всіх вакцинуватись. Файзером. Файзером, Сіноваком, Ковішилдом – вакцинуйтесь! Чому ж інші лікарі проти? Наприклад, частина з них вважає, що вже є антитіла. Степанов заявив, що багато лікарів відмовляються від вакцинації, бо вже перехворіли на COVID-19. Але кількість антитіл може зменшуватись вже через 2 місяці після хвороби. В деяких людей вони взагалі зникають. Тобто лікар, який перехворів, може заразитись вдруге? Так, може. І він вже розуміє, що скоріше за все не помре від ковіду, бо вижив після першого зараження. Тобто може все-таки не вакцинуватись? Ніт!
Бо лікар може заразити інших людей. Більше того, в лікаря найбільше шансів заразити людей з групи ризику. Бо лікарі в лікарнях активно контактують з людьми, у яких купа проблем зі здоров'ям. І заразити таких людей ковідом – це майже замах на вбивство. Дослідники також виявили, що люди, які заражаються повторно, можуть нести високий рівень концентрації вірусу в носі та горлі, навіть коли вони не проявляють симптомів. Такі вірусні навантаження були пов'язані з високим ризиком передачі вірусу іншим. Це лише одна причина, але не єдина. Так, звичайно. І кожна з наступних ще гірша за попередню. І мене поступово накриває депресія від втрати цехової солідарності. Тобто починаєш ненавидіти колег? Я цього не казав. Щепитись погодились лише третина медиків, повідомив секретар міськради. Бо вакцина неефективна. Ефективна. Бо ковішилд неефективний. Ефективний. Бо в Європі трохи сумнівались. Вже не сумніваються. Бо в Індії іноді погані вакцини. Нормальні. Serum Institute of India – найбільший і один з найпотужніших виробників вакцин у світі. Бо лунають звинувачення, що вакцину купили через фірму-прокладку. Це причина розслідувати корупцію, а не відмовлятися від щеплення і цим в перспективі вбити десятки тисяч українців. А якщо лікар-антивакцинатор? А якщо вас везе п'яний водій? А якщо лікар відмовляється через релігію? І ось ми дійшли до епіцентру мого депресивного стану. Тромбози? Немає зв'язку тромбозів та вакцинації. Перевірки закінчились, доведено. Крапка. Більшість європейських країн, які призупиняли використання вакцини Oxford-AstraZeneca, заявили, що знову розпочинають застосовувати її після того, як медичний регулятор ЄС оголосив вакцину безпечною та ефективною. Коротше, є хоч якась раціональна причина для лікаря відмовлятися від вакцинації? Тільки у випадку серйозних протипоказань. Це приблизно один випадок з мільйона. А причини вакцинуватись? Та мільйон. Але це вже не про причини і вибір. Це вже про обов'язок. Вакцинація рятує життя. Сотні, тисячі, десятки тисяч життів українців. А відмова від вакцинації ці життя забирає. Вже зараз забирає. Вже хтось зараз помер через чиюсь відмову. О, знову хтось помер. Вакцинуйтесь! Так і що робити з лікарями-антиваксами? Спалити на вогнищі? Господи, ні! Примусова евтаназія. Який жах? Ні, я лікар, і я не звик боротися зі смертями за допомогою вбивств. Звільняти, переатестовувати. Тут можна подумати, без вакцин більшість цих лікарів просто не народилися б, адже їхні предки ще 100 років тому вимерли б від віспи. Пам'ятаєте таку хворобу? Так, не пам'ятаєте, бо її побороли вакциною. Не жартуйте з цим. Це життя людей, основи публічного здоров'я. А також майбутнє країни, яка йде до чергового локдауну, з якого потім невідомо, коли і як вийде. Якщо лікар просто так відмовляється від вакцинації і не дай Бог, чи вас відмовляє без медичних протипоказань, змініть лікаря. Все доволі просто, бо лікар-антивакцинатор – це майбутні смерті та втрати. Це як пілот-шахід, поліцейський клептоман чи вчитель-педофіл. Це крінж. Ясю, а ти пам'ятаєш своє найгірше побачення? Таке прям... Отак, він мені щось навалював про свою маму, і я не знала, куди себе діти. Якби тихенько не викликала уклон, я б ще довго слухала про те, як я на неї схожа. О, уклон, до речі, ти чула, що їм 25 березня виповнюється аж 11 років. Так, а ще я чула, що за ці роки вони пожертвували 10 мільйонів на благодійність. Оце вони круті, рятують не тільки від невдалих побачень, але й людські життя. І все завдяки вам, 5 мільйонам користувачів, без яких це було просто неможливо. Ура! Ура! Очевидне. Американський президент Джо Байден назвав Путіна убивцею. So you know Vladimir Putin, you think he's a killer? I do. Не очевидне. Путін майже одразу відповів. Я вспоминаю, в дитинстві ми во дворі, коли спорили друг з другом, ми говорили так: хто як обзивається, то так і називається. Але нас цікавить інше. Чи зійшов Путін на дитячий розум, чи все трохи складніше? Відповідь несподівано надійшла з Японії. Дівчина-байкерка, яка вела популярний у Японії блог, несподівано виявилася 50-річним японцем, який змінював зовнішність у додатку «Фейс-ап». Тепер все стало на свої місця. Замість Путіна у Кремлі сидить 5-річна дитина, захована у шматок воску. Саме тому у нього руки по лікоть в дитячих жартах та висловах. Але досить про це страхіття. Повернімося до японської фейкової байкерки. Куйомо,
蕎麦屋さんですよね、うん、おじさん、おじさん、これをこう選んで、うん、これで女性かってこうやってると、うん、あ、まずね、あ、ええ知ってる人になってきました。笑かしてみっかってとこう笑かしてやってこう。ну і напевно зараз прийшов час сказати правду. Так, Ясі не існує. Насправді це я. Після такого камінауту я мушу вибачитись перед всіма чоловіками, з якими я мала стосунки. Вибачте, воно само якось так вийшло. Сергій! Порига! В Дніпрі паркувальник перейшов всі червоні лінії. Чи сині лінії, чи білі лінії. Де зі сильна розмітка знаходиться? Інспектор. Вот там. Ну, покажіть, будь ласка, якщо вам не сложно, якщо вас как бы не затруднить. Ну, затруднить, вот синяя линия. Вот это синяя линия, да? Да. Вот это вот, да? Так, на грудях є відеореєстратор, значить синю лінію потім домалюють на постпродакшені. Але сумно, що паркувальник так і не зрозуміє, коли ж в його житті почнеться біла смуга. Вот синя лінія. Вот это синя лінія, да? Да. Та он же синя лінія поруч з білою машиною. Насправді це було успішно виконане тестове завдання на вакансію політолога телеканалу «Наш», який насправді не зовсім наш. Вот синя лінія. Але згадаємо, що ми все ж таки в Ютубі. Тому давайте визначимо, це синя лінія чи біла за допомогою голосування. Став лайк під цим відео, якщо лінія справді синя. Якщо ж лінія біла, то став лайк під цим відео. Подивимось, хто правий. Вот синя лінія. Страшне. І не кажи, мене трусить від новин, як Ісландію. В Ісландії зафіксовано понад 50 тисяч землетрусів за останні три тижні. Вулкан на південному заході Ісландії почав виверження, викидуючи струмені лави з-під землі. Дехто з ісландців навіть зрадів, що після стількох землетрусів все ж таки відбулось виверження вулкану, як, наприклад, співачка Бьорк. Так, виверження. Ми в Ісландії так схвильовані. Відчуття полегшення, коли природа так проявляє себе. Насолоджуйтесь цим теплом. Її можна зрозуміти, бо витримати 50 тисяч землетрусів за три тижні – це ж як пожити в тілі Наталі Мосейчук. Від сьогодні опівночі було 1200 землетрусів. Люди засинають землетрусами і просинаються з ними. Ви можете уявити, як це впливає на людей. Виверження відбулось з вулкану Фаградасфіял. Ісландцям залишається тільки гадати, який вулкан може вибухнути наступним – Рейк'янес, Крішувік чи Бреністейнсфьоль. Чи може Генгідель, Грімснес, Крапла або Кверкфьотер? А може Тунгнафетлсьокутель, Котельоттадзінгі, Лакі або навіть Громундартіндур? Сподіваюсь, не Гвераветлір, Ейтфьотель, Тейстарейкір чи Тордаргірна. Тільки б не Гренздалур, Бардарбунга, Вакнафьотель чи Кракатіндур. І Боже збав, щоб не Ейяф'ятлайокутель, Торлсфетель, Престагнукур чи Тіндф'ятлайокутель. Чи Аскія, Торвайокутель, Генгіл або Фремрінамур. Або Гейтерспортер, Джолнір, Гельгріду чи Гекла. Чи Катла, Грімсвотен, Ес'юфьоль або Локіф'йогруф'йотель. Чи навіть вулкан Ок. Головне, щоб не всі разом, бо своїми назвами вони зламають світові новини. Ми бачимо, що вся активність землетрусів відбувається недалеко від столиці Ісландії – Рейк'явіка. Деякі з них були з магнітудою вище 5 балів. Це дуже незвичайно. Ніхто нічого подібного не пам'ятає. Останній раз про ісландські вулкани ми чули 2010 року. Тоді через виверження вулкана Ейяф'ятлайокутль було обмежено або зупинено авіасполучення в багатьох країнах Європи. Цього разу картина інша. Активність вулкану зовсім інша. Магма повільно прориватиметься через поверхню і не буде викидів попелу в атмосферу. І тепер до Ісландії можна буде полетіти, щоб пограти у гру «Підлога – це лава» у реалі. А я нагадую, що ви дивитесь програму «Грімснес Лакі Джолнір Генгіл», «Катла Аскія Крапла Ок», і з вами я, ваше вулканічне виверження лайків під цим відео, Майкл Щур. Нарешті!
Нарешті, після довгих пошуків, ми все-таки знайшли те, що не дає нашій країні поринути в безодню анархії. Президент Володимир Зеленський доручив Кабміну. Президент доручив учасникам наради. Україна тримається завдяки президентським дорученням. Доручення – це укол адреналіну в зупинене серце державних інституцій. Ви, можливо, навіть і не підозрювали, але Україна обертається навколо сонця разом з планетою тільки тому, що Зеленський їй це доручив. А якщо щось в країні відбувається не за дорученням президента, то лише тому, що він раніше дав доручення діяти без його доручень. Не все залежить від вас. Мало того, я думаю, що не дуже багато залежить від вас. Насправді президентські доручення потрібні для ілюзії контролю над ситуацією. Зеленський своїми дорученнями втручається навіть у речі, які мають відбуватися і без нього. Президент готовий на все, аби тільки люди бачили, що його хоч хтось слухається. Відкрите кримінальне провадження за фактом катастрофи літака в Ірані доручив генпрокурору президент. Президент Володимир Зеленський доручив протягом 10 днів розшукати винних і встановити причину трагедії. Доручив владі Одеси та області президент України і зазначив, крайніх не шукати. Президент України поставив перед службою досить чітку задачу – здолати корупцію. Наскільки наші правоохоронці та чиновники не самостійні, якщо їм треба давати доручення робити свою ж роботу? Зранку президент забігався і забув накидати доручень, а в обід Венедіктова вже розслідує жахливий смак кінзи. Поки Аваков знімає тіктоки разом з Мілою. Хотілося б, щоб ці люди не вийшли на волю. Хотілося б, щоб ми знайшли замовників. Так Зеленський одразу після стрілянини в Броварах доручив Авакову знайти замовників. І що? Чим це закінчилось? 30 травня 2020 року. Поліція визначила замовників стрілянини в Броварах – МВС. Ну, бачиш? Ага. Так відзвітувала поліція наступного дня після доручення президента. Ого, всього за день виконали доручення. Блискавична швидкість. Зеленський теж так подумав і позначив доручення як виконане. Але... 16 липня 2020 року. Фактичних замовників з ухвалого злочину ще не встановлено, сказала генпрокурорка Ірина Венедіктова. Зеленський вже давно забув про Бровари. Так само він забув про Гончарука. Як і ми всі, хто це? Рік тому Зеленський доручив правоохоронцям знайти винних у прослуховуванні тодішнього прем'єр-міністра Олексія Гончарука. СБУшники проводили обшуки, шукали причетних, а в підсумку ми можемо бути впевненими хіба що в причетності мікрофону. Гончарука звільнили, а про доручення всі забули. Хто записав нараду за участі Гончарука, вимагає з'ясувати президент. Таке завдання Володимир Зеленський дав керівникам усіх правоохоронних відомств. І якщо ви зараз дістаєте ікону Порошенка, книгу Януковича, рудину Кучми або прапорець Ющенко так, зі словами «А мій був не такий», то не поспішайте радіти. Безконтрольно розкидалися дорученнями всі. Петро Порошенко провів нараду щодо ситуації з пожежею на сміттєзвалищі під Львовом. Президент доручив продовжувати гасіння пожежі. Підняти щуку. Президент України Віктор Янукович сьогодні доручив уряду. Президент України Леонід Кучма доручив Медведчуку організувати святкування 150-річчя поета Франка. Як бачимо, доручати всім все підряд – це чудова українська традиція. Майже як шиперінг в лайки. А я доручаю вам купити собі таке неймовірне худі від телебачення Торонто. То посилання під відео. Я повернувся в ефір завдяки Патреону телебачення Торонто. Якби не донати, не постійні питання донаторів, так би і лишався в тіні. Але подивіться на мене. Ось я, живий та легітимний, перехворілий на ковід та усміхнений. Бо я сповнений любові від нашої фанбази. Найкращі люди галактики постійно закидають улюбленому телебаченню Торонто по парі баксів на хороший настрій та існування. Дякуємо, ви чудові як ранок без пандемії. Економ мандрувальне. Цього разу наш віртуальний потяг YouTube-залізниці прибуває до станції Єлисаветград. Це де? Там, де й Кіровоград. А, в Кропивницький. Місто пісня, місто зар, розквітай Кіровоград. Мова ще Кіровоградська, місто Кропивницький відомий скандалом довкола перейменування на тлі декомунізації. І невідомий після перейменування, бо що? Кропивницький – це де? Десь у Дніпропетровській області. Тю, Кропивницький – це ж драматург. Ти що, у рештках людини живеш? В нашій місті можна владці дружно заволали. Златопілям чи Інгульськом ледве не назвали.
До речі, був прикольний варіант назви «Ексампей». Блін, шкода, що місто так не назвали. Але щоб слово не пропадало, я так називатиму свій Лишай. Кропивницький – це ідеальне місто не тільки для фізичних подорожей. Але і подорожей у часопросторі. Гуляючи його вулицями, інколи складається відчуття, що загубився у часі. Кіровоград. Саме цей напис бачать і пасажири, і водії, в'їжджаючи у наш славний Кропивницький. З часом у Кропивницькому дійсно все добре. Там ніхто нікуди не поспішає. Навіть один будинок будують 13 років. Не завершують роботи лише для того, щоб моніторингова місія найближчих будинків зафіксувала наркоманів. І нахил. Діти туди не ходять. Наркоманів я теж там не бачила. І бездомні теж там не живуть. Нахил будинку в наш бік наче є. А ще Кропивницький – місто найкращого працевлаштування для котів. Їм для цього не треба навіть реєструвати ФОП. За роботу їм платять їжею у конвертах. Кіт на прізвисько Саньок працює помічником бібліотекаря. На роботу приходить на 10-ту ранку. На роботі кіт-бібліотекар спочатку снідає. Так кіт готується до приходу відвідувачів. Є теорія, що народитися котом у Кропивницькому більш вдала доля, аніж народитися людиною. Скандал у школі Кропивницького. Дев'ятикласники врятували кошеня, що 3 дні навчало в зачиненому сараї. Але довелося виламати двері. За це директорка написала на дітей заяву в поліцію. Щойно науковці вигадують, як змінити стать чоловічої на котячу, одразу переїду до Кропивницького. М'яу. Це курча Ципа. Воно живе в одній кімнаті з 3 котами. Ходять брудні плітки, що Кропивницький недостатньо крутий, адже там немає Макдональдсу та аквапарків. Взагалі-то до Макдональдсу в Кропивницькому вже й маршрутка ходить. Ви спитаєте, яка? Будь-яка, що їде на Черкаси. Також у Кропивницькому є цілих 2 аквапарки. Правий і лівий фонтан на центральній площі. Ну а що ще робити, коли? У Кропивницькому немає жодного офіційного пляжу, каже речниця Держпродспоживслужби в області. Зате є офіційні смерчі. Жителі Кропивницького й не щулися, як вмить все почорніло і почався справжній Армагеддон. Страшенну зливу змінив потужний смерч, який змітав усе на своєму шляху. Кропивницький – це театральне місто. Чого тільки варте це безсмертне творіння обласного театру, яке ніхто не зможе зіграти краще. Тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя. Низький вам уклін за це, пане президенте, що ви дали нам цю надію і зробили її реальною. Але є і погані плями на репутації Кропивницького. Він подарував нам Павла Кужеєва, Антона Лірника, Дмитра Карпачова, Вітальку та креативного продюсера телебачення «Торонто». Агресію з цього приводу кропивничани можуть виплеснути раз на рік у масовій бійці. Давайте, давайте, гріємося, гріємося! Наша чергова інтернет-подорож добігла кінця. Дякуємо, що разом із нами подивилися з вікна монітора на Кропивницький та його дива за допомогою рандомних відосів з Ютубу. Кропивницький такий затишний та зворушливий. Так, я б туди переїхала, щоб поїхати з Кропивницького вдруге. А поки Майкл Щур хворіє та ізолюється, може понаписуєте йому в коментарях побажань та привітань? І таткові приємно, і Ютубу сподобається! Не соромтесь і негайно вивалюйте всю свою любов! Швидкісне! Телебачення «Торонто» знайшло, чим ви можете розважитись під час локдауну, окрім плювання чаєм на кухонні шпалери. Бойс! Хлопці, сьогодні повернення найбільш популярної гри, в яку я коли-небудь грав. Давай я поясню правила. Ми маємо йти від однієї статті у Вікіпедії до іншої, використовуючи тільки внутрішні лінки. Від Ісуса Христа до ведмедиків Гаммі. Від горлового співу до лихоманки чикунгунія. Від тектонічних плит до струменевого оргазму. У світі все взаємопов'язано, якщо це Вікіпедія спідран, або, як її ще називають, вікірейсінг. Ми почнемо зі сторінки аніме і спробуємо дістатися до сторінки кладовище. 3, 2, 1, почали. Важливо, не можна користуватись пошуком по сторінці за допомогою Ctrl-F. Гонки по лінках у Вікіпедії настільки запеклі, що скоро доведеться створювати сторінки під стопи для заміни тачпадів. Я спробую побити рекорд та дістатися сторінки Гітлера, почавши з рандомної сторінки. Світовий рекорд – 17,17 секунди.
Спортсмен клікає на рандомну статтю на головній сторінці Вікіпедії. Відлік часу почався. Він стрімко вривається на сторінку Сполучених Штатів, клікає на Другу світову. Ми бачимо Гітлера! І він клікає на нього! Неймовірно! 6 секунд! Справжній бліцкриг! Світовий рекорд побито! Ідеальна гра під час самоізоляції. А зараз я буду проходити Вікіпедія спідран від Кернеса до Кузьми. Засікаємо час. Геннадій Кернес, Харків. Харків, місто на північному сході України. Україна. Так, шукаємо щось про музику. Музика – це архітектура, образотворче мистецтво, кінематограф, музика. Партисний спів, музика, музика, гурти. Тартак, Руслана, Кенель, ЗВВ, П'ятська консерваторія, Чорнору, Ігри, Таврійські, Ді Пёрпл, Грін Грей, Потап, Настя Кам'янських, Скрябін, Скрябін, Андрій Кузьма. Кажуть, один спідранер спробував дістати зі сторінки Іллі Киви до сторінки про толерантність. Ніхто не бачив його вже 4 місяці. Бог ти мій, в мене їде дах! У цього корисного таймкілера є свої канали, фанати та легенди. Спробуйте, може це ваше призначення – стати вікірейсером української Вікіпедії. Можливо, ви перший перейдете за посиланням 42 195 разів. Помрете від цього і так з'явиться Вікірейсинг-марафон. У телебачення Торонто нове худі! В ньому купа різних наліпок. Можна ліпити всі відразу, можна лише окремі, можна взагалі ніякі не ліпити, можна наліпити якісь свої. А можна піти за посиланням під відео та замовити собі. Воно таке приємне на дотик. М'якеньке, як сон Майкла Щура під ібупрофеном.